На календарі 29 листопада, неділя. Сонце зійшло о 7 годині 12 хвилин, захід о 16 годині 8 хвилин. Місяць у Раці йде 19-та місячна доба. За народним календарем 29 листопада вшановується пам'ять апостола Євангеліста Матвія. У народі казали, якщо в день апостола Матвія віють буйні вітри, то бути завірюхом до Миколи Зимового – 19 грудня. Холодний Матвій передвіщає сурову зиму. Цього дня може бути як і відлига, так і справжня холоднеча. Минулі часи казали, на Матвія земля пріє. А ось якою буде погода 29 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 29 листопада 2015 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається увесь день. Самого ранку йтиме дощ. У день він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. Вітер північно-східний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 96%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на Познанці плюс 3, а в день плюс 6. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 1, плюс 5, а в день плюс 4, плюс 6. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Нетворчі ситуації, такі як робочий розклад, трудовий процес, можуть обмежити ваш творчий ріст. Дозвольте собі свободу самовираження, хоча б частково. Робіть це в звітах, презентаціях або робочих пропозиціях. Ви відмінно налаштовані на пошук правильної відповіді для усього. Використовуйте творчу енергію для вирішення проблем. Тілець. Якщо ви не захопитесь чужими ідеями, то зможете внести позитивні здорові зміни в проекти, які потребують порятунку. Ви разом з колегами можете вирішити разом підготувати презентацію. Це допоможе випробувати на практиці деякі методи, не ризикуючи допустити незграбні помилки. Близнюки. Сьогодні вранці особливо важливо уважно слухати. Ви прагнете встановити хороші робочі відносини з колегами, і вміння швидко вирішувати проблеми і завойовувати повагу дуже допоможе в цьому. Ви зумієте домогтися опопільної довіри і співпраці, у вас сильна мотивація і ентузіазм, а також, можливо, схильність до імпульсивності. Рак. Сьогодні прекрасний день для того, щоб працювати спільно з іншими людьми. Одним із головних пріоритетів сьогоднішнього дня є відстоювання того, у що ви твердо вірите. Це стосується таких сфер, як релігія, закон, політика, подорож і вища освіта. Через вашу власну мотивацію буде легше впоратись, якщо задієте почуття гумору. Лев. Це період підвищеної розумової активності та спілкування з іншими людьми. Можливо, ви навіть зумієте взяти під контроль ситуацію, яка здавалася надто складною, щоб з нею можна було впоратись. Інтелектуальність, обмін ідеями, прагнення до підвищення рівня розуму зараз для вас є особливо актуальним. Тому ви й далі будете активно діяти в цьому напрямку. Діва. Сьогодні ви інтуїтивно будете приділяти увагу найважливішим справам і зробите все, на що мали намір. Ви виявите, що найбільший ріст відбувається тоді, коли факти починають суперечити один одному. Терези. Сьогодні всі ваші емоції будуть спрямовані на те, щоб подбати про справи. Ви прагнете до організованості і хочете довести почати до кінця. Це день сприятливий для участі в глибоких дискусіях і розмовах з темою дослідження ситуації, тому що ви зараз у найкращій розумовій формі. Скорпіон. Хтось може піддати випробуванню ваш хороший смак. Якщо ви володієте ситуацією, то зможете оцінити чужу думку і рухатись далі. Якщо ж влада у вашого співрозмовника, то ви відповісте так, щоб показати, що можете продовжувати вивчення ситуації. Якою б не була ваша відповідь, переконайтеся, що ви рухаєтесь вперед, а не назад, загубившись у своїх негативних емоціях. Стрілець. Нові форми творчості і самовираження відкриють вам нові шляхи для досягнення. Підвищена впевненість у собі і більш відкрита поведінка також можуть стати ключами до нових кар'єрних можливостей. У роботі та інших сферах життя відбуваються деякі зміни. Козиріг. Займіться вивченням цілей, як короткострокових, так і довгострокових. Приділіть цьому найпильнішу увагу і встановіть точні дати. Поезія, музика і живопис викликають у вас інтерес, так само, як психологія та духовні теми. Для того, щоб підтримувати в собі креативність, приділяйте увагу своїм пристрастям. Водолій.
Інші люди сьогодні будуть наслідувати вашому прикладу. Велике значення матиме отримання та обмін інформацією. Ви зможете придумати безліч ідей про те, як максимально полегшити свою роботу. Риби. Сьогоднішній день чудовий для того, щоб проводити час у суспільстві і діяти спільно. Все вказує на те, що ви візьмете на себе ініціативу. Ви придумаєте безліч вигідних ідей щодо поліпшення своєї роботи. Це може означати нову рекламну стратегію або принцип продажів. У вашому житті починається період нових можливостей і потенціалу. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!